В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі з'явиться відділення інтервенційної радіології. В ніч 13 на 14 січня українці відзначали Старий Новий рік. Ізмаїльські ветерани спорту досягли вершин на відкритому Кубку України з легкої атлетики. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 січня орієнтовно такі. 370 980 осіб особового складу, 6089 танків, 11 322 одиниці бойових броньованих машин, 8771 артилерійська система, 958 реактивних систем залпового вогню, 650 засобів протиповітряної оборони, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6865 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1815 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 11698 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1356 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться відділення інтервенційної радіології, де лікуватимуть хворих на гострий мозковий інсульт. Нове відділення буде оснащене унікальним ангіографічним обладнанням виробництва Philips, за допомогою якого пацієнтам проводитимуть необхідні операції. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться відділення інтервенційної радіології. Тут лікуватимуть хворих, у яких буде діагностовано гострий інсульт. В Україні діагностують близько 130-150 тисяч випадків інсульту. І понад третина цих пацієнтів вони просто не доживають, вони помирають впродовж місяця. Нині інсульт посідає друге місце серед причин смертності і перше місце посідає серед інвалідності. Я хочу сказать большое спасибо опять военной и районной администрации, Киперу, главе областной военной администрации, подрядчикам, строителям. Мы закончили этот проект, мы подписали акт выполненных работ. Проект был очень большой, очень энергоемкий, вентиляция, каналізація, сантехніка, енергопостачання. Наразі підготовка до відкриття інсультного блоку триває повним ходом. Було проведено капітальний ремонт у приміщеннях, де розмістяться палати інтенсивної терапії та реанімація. А також облаштовано санвузли і душові з урахуванням обмежених можливостей пацієнтів. Ми зробили не тільки операційну, ми зробили цілу відділення острого інсульту, де будуть розположені палати інтенсивної терапії, вам покажуть на 5 коек з індивідуальними моніторами, з індивідуальним постом медсестри, з індивідуальним підведенням кислорода. І буде 3 палати, це для долечування больних після нарушення мозкового кровообращення, 3 палати по 4 чоловіка. В кожній палаті кондиціонер, в кожній койці підведен кислород. Операційний у нас підведен зжатий воздух, кислород. І у кожного больного будуть індивідуальні монітори. Відділення інтервенційної радіології буде оснащене унікальним ангіографічним обладнанням виробництва Philips. Воно дозволить оперативно надавати медичну допомогу ургентним пацієнтам з гострим мозковим інсультом за найсучаснішими стандартами. Міністерство охорони здоров'я України завдяки спільному зі Світовим банком проєкту «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей» закупило 9 ангіографічних систем, які надають лікарям можливість виконувати комп'ютерну томографію безпосередньо в рентгеноопераційній перед процедурою механічного видалення тромбів. І ми дуже раді, що один із таких ангіографічних систем буде у нас в Ізмаїльському районі. За допомогою ангіографа можна обстежувати та лікувати патології судин різних органів і систем, відзначив головний лікар Віталій Гайдуков. Також це обладнання дозволить визначати стан судин, наявність внутрішньої кровотечі та інші процеси і хвороби, які неможливо виявити іншим шляхом. Це не діагностичне обладнання, це обладнання операційне. Тобто ми говоримо об операції на сосудах головного мозку. То есть это диагностика и операция. То есть
сюда будут попадать больные с острым инсультом. Все манипуляции, все процедуры, согласно договору с Национальной службой здоровья, они будут для больного острым инсультом бесплатно, так же, как сегодня мы проводим бесплатные коронарографии и инфаркт миокарда для больних острих інфарктом. Відділення інтервенційної радіології працюватиме цілодобово і орієнтовно має запрацювати у березні-квітні. Наразі проводиться монтаж ангіографа та готується пакет документів для отримання ліцензії на його експлуатацію. В Дунайській обласній лікарні вже проведені всі необхідні будівельні роботи з урахуванням потреб енергоживлення, в тому числі резервного. І вже облаштована навіть електропідстанція. Представники логістичної фірми групи «Філіпс» вже проводять встановлення ангіографічної системи. Крім цього, вже сформовано дві бригади фахівців, які готові надавати високоспеціалізовану допомогу та працювати з новим обладнанням. Хочемо подякувати всім, хто долучився до реалізації цього проєкту по встановленню ангіографічної системи. Адже реалізація цього проєкту і всі, хто долучився до ремонтних робіт, до облаштування, до встановлення, цей монтажник, цей будівельник, цей адміністрація цього медичного закладу, всі долучилися, всі доєдналися, всі, як то кажуть, максимум зусиль приклали до того, щоб інсультне відділення було відкрите. Сподіваємося, що в невдовзі людей, які страждають на інфаркт та інсульт, стане набагато менше завдяки цій ангіографічній системі і завдяки цьому інсультному відділенню. В Дунайській обласній лікарні впевнені, новітнє обладнання скоротить час діагностики захворювань серцево-судинної системи, дозволить надавати якісну медичну допомогу та врятувати не одне людське життя. Я не хочу, щоб ви сюди попадали, но если вы попадете, то мы постараемся оказать вам квалифицированную помощь, и больные будут находиться в комфортных условиях, и больные, и сотрудники. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В ніч з 13 на 14 січня українці відзначали Старий Новий рік. Традиційно після Нового року люди також проводять Старий Новий рік. Уся родина збирається за столом та святкує цей важливий день, який тісно переплітається з народними звичаями. Що це насправді за дата та які є традиції на Старий Новий рік, розкаже наш кореспондент. Старий Новий рік – це рідкісний історичний феномен, додаткове свято, яке з'явилося внаслідок зміни літочислення. Воно вважається молодим святом, яке з'явилося трохи більше, ніж 100 років тому. У 1918 році, після переходу з юліанського календаря на григоріанський. Тоді, через розбіжність календарів, дата змістилася на 14 днів раніше. Відповідно, його почали святкувати 1 січня. Проте українці за звичкою продовжували відзначати його також і 14 січня – та називали Старий Новий рік. Старий Новий рік святкують між двома великими церковними датами – Днем пам'яті преподобної Меланії 13 січня за юліанським календарем, 31 грудня за григоріанським, та Днем пам'яті Василія Великого 14 січня за юліанським календарем, 1 січня за григоріанським. Напередодні свята 13 січня настає Щедрий вечір. Його також називають Маланки, Маланії, Василів вечір, Овсінь, Щедрець, Товста кутя. У цей день церква шанує преподобну Малану Римлянку. У цей вечір господині готували на стіл ситні і багаті частування – ковбаси, свинину, вареники, холодець, млинці. Головною стравою на столі є щедра кутя. Від різдвяної вона відрізняється додаванням сала, смальцю, масла або молока. Тому 13 січня українці збираються родиною на щедрий вечір та готують пишне застілля. Різдвяний піст уже закінчився, тож можна куштувати страви з м'яса, масла та навіть алкоголь. Головною окрасою стола вважається кутя. Перед вечерею діти та молодь ходять по домівках та щедрують, а господарі дають їм за це гроші або солодощі. Так люди бажають одне одному здоров'я і достатку в новому році та огортають оселі позитивом. У деяких регіонах парубки та дівчата водять козу, грають у маланку, щедрують з масками тощо. А от після родинних посиденьок дівчата раніше любили збиратися та ворожити на наречених та свою долю. На веселя зранку молоді хлопці ходять від оселі до оселі та посівають, при цьому приказуючи спеціальні вірші. Вони традиційно бажають щастя, вдалого врожаю та добробуту господарям дому. Оскільки Старий Новий рік не є ні церковним, ні державним святом, то відзначати його чи ні – кожен вирішує сам. Однак зібратися за святковим столом у сімейному колі ніколи не буде зайвим.
Анастасія Грекова, Ілля Кулинич, місцеві новини. Новорічні свята завершені. В Ізмаїлі демонтують новорічну ялинку, яка була встановлена на площі Перемоги. З самого ранку працівники комунальних служб розпочали знімати прикраси та іграшки, а потім демонтувати каркас. Нагадаємо, ялинка красувалася на центральній площі міста понад місяць. Її запалили 7 грудня. Напередодні Нового року у Києві проходив відкритий Кубок України з легкої атлетики серед ветеранів у приміщенні. Спортивна подія об'єднала спортсменів та любителів бігу з усієї України. Серед учасників змагань були і відомі спортсмени з Ізмаїла. Дивіться далі. Ветерани спорту, попри всі труднощі сьогодення, продовжують свої календарні змагання. Напередодні Нового року у Києві проходив відкритий Кубок України з легкої атлетики серед ветеранів у приміщенні. Спортивна подія об'єднала спортсменів та любителів бігу з усієї України. Серед учасників змагань були і відомі спортсмени Ізмаїла. 15-17 декабря участвовали на Кубку України по легкій атлетиці серед ветеранів. У нас из Маила ездило 4 человека. Мы 4 человека перекрыли Одесскую область, и получилось, что Одесская область из 9 областей сильных мы заняли 6 место. У напруженому змаганні ізмаїльці впевнено досягли вершин спортивної майстерності. Адже особистим прикладом вони мотивують ізмаїльську молодь не просто займатися спортом, а й ставити перед собою високі цілі. За результатами змагань Ольга Семиченко у категорії «Біг» на 1500 метрів у віковій групі виборола перше місце, у загальному заліку – третє місце. Біг у 3000 метрів у віковій групі – друге місце, загальний залік – третє місце. Роман Райко у категорії «Метання спису» виборов у віковій групі перше місце, у загальному заліку – четверте місце. Стрибки у довжину вікової групи – третє місце та біг 60 метрів вікова група – четверте місце. Георгій Мітів у категорії «Спортивна ходьба» у своїй віковій групі на 3000 метрів виборов третє місце. У спортивній ходьбі у віковій групі 5000 метрів третє місце. Сергій Євдокимов у категорії «Біг» на 1500 метрів у віковій категорії виборов четверте місце. Біг на 3000 метрів у віковій групі четверте місце. Я їздив, що я вже перейшов з бігу на спортивну ходьбу. І хожу в спортивну ходьбу. І там я в Києві участвував на 3,5 кілометрів. От. І на кожній дистанції я зайняв третє місце. Получив бронзу. От оно. Значить, молодець, дуже відлічилася наша дівчинка Семиченко Ольга. Вона була дуже молодець. Вона зайняла одну золоту медаль, серебряну і дві бронзи. Вона біжала 1500 і 3000 метрів. Райков Роман. Він з'явився у нас недавно в полі зрення, і він участвував в трьох видах. Значить, 60 метрів він зайняв четверте місце. В длину він зайняв в своїй возрастній групі перше місце. І метання коп'я теж зайняв друге місце. От молодець. І їздив Євдокимов Сергій. Щиро вітаємо ізмаїльців з підкоренням нових спортивних вершин і бажаємо досягти усіх запланованих цілей. Анастасія Грекова, Ілля Кулинич, місцеві новини. Торгували боєприпасами. В Одесі поліцейські затримали організатора злочинного угрупування та його спільників. В ході відпрацювання оперативної інформації у жовтні минулого року правоохоронці вийшли на чоловіка, який підшукував покупця на ручну осколкову гранату F1. Продавцем виявився один із учасників злочинної групи, який відповідав безпосередньо за маркетинг нелегального арсеналу та пошук покупців на чорному ринку. Решта спільників також мала чітко розподілені функції. Зокрема, один із членів угрупування виконував роль кур'єра, який доставляв арсенал із території, де ведуться бойові дії. Впродовж кількох місяців оперативники та слідчі поліції проводили негласні слідчо-розшукові дії та задокументували збут правопорушниками гранати F1 за $150 та пістолет Макарова з магазинами та 146 набоями на загальну суму $1300.
Правоохоронці затримали учасників злочинного угрупування на чолі з організатором під час чергової реалізації, коли ті продали постійному покупцю три гранати F1 за $450. Наразі всі правопорушники затримані в процесуальному порядку, трьом зловмисникам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 28, частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме у незаконному придбанні, носінні, зберіганні, передачі та збуті вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин та вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчиненому організованою групою. А одному, якого не інформували щодо усіх схем угруповання, а зобов'язали за грошову винагороду відповідати за схоронність товару до моменту його збуту за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Приховані патрони до кулемета й автомата можуть відправити жителя Ізмаїла на 7 років до в'язниці. Отримавши оперативну інформацію про те, що ізмаїльчанин незаконно зберігає боєприпаси, поліція провела в будинку чоловіка санкціонований обшук. Підозрюваний правопорушник стверджував, що все знайшов і зберігав це як сувенір. Серед цих сувенірів виявилися 40 набоїв до автомата Калашникова та ручного кулемета, цілком придатні до стрільби. Поліцейські розпочали провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком від 3 до 7 років. Ізмаїльчанину слідчі вже повідомили про підозру в придбанні та зберіганні боєприпасів без передбаченого законом дозволу. Також під час подальшого слідства поліцейські встановлюватимуть, де фігурант взяв ці боєприпаси. Ізмаїльський район втратив на фронті ще одного захисника. Після довгих місяців пошуків ДНК-експертиза підтвердила загибель військовослужбовця Івана Приходцева. Про це повідомили в Саф'янівській сільській раді. Зовсім ще юний 26-річний командир вогневої підтримки відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки загинув 9 червня 2023 року в районі населеного пункту Сторожеве Донецької області, виконуючи бойове завдання. Прощання з Іваном Приходцевим відбудеться у вівторок, 16 січня. Зустрічатимуть героя у 10:00 живим коридором при в'їзді в село Комишівка. Чин відспівування відбудеться в храмі святих апостолів Петра і Павла. Поховають захисника на місцевому кладовищі у рідному селі Комишівка. Розпорядженням Саф'янівського сільського голови Наталії Тодорової 16 січня на території громади оголошено Днем жалоби. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 10 копійок, продати за 38 гривень 83 копійки. Євро купівля 41 гривня 84 копійки, продаж 42 гривні 67 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 16 грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, вдень з проясненнями. Вночі невеликі опади. Вітер південно-західний, вранці та вдень північно-західний 6-11 метрів на секунду. Всередині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в день 2-4 градуси тепла. В Одесі хмарно, можливі опади у вигляді мокрого снігу, вітер змінних напрямків 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-2 градуси морозу, в день 1-3 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismail.tv.com, а також на YouTube-каналі ismail.tv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами, бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.